ценой своей жизнью. Он многим из нас дал возможность жить дальше, жить и продолжать эту работу. Спасибо тебе, спасибо, дорогой друг. Я клянусь, что мы не забудем тебя. Мы будем продолжать твое дело, продолжать жить. Побратими, рідні і просто земляки прощалися з героєм. Боєць 40-го батальйону Олег Бондарчук загинув на виході з Іловайського котла. Ця одна з найтрагічніших сторінок нашої історії написана кров'ю. Вони могли б вийти з котла з боєм, і тоді втрат було б менше. Та то був не бій, а підлість з боку російських військ. Ще до трагічного виходу наш 40-й батальйон продемонстрував, що він залізний. Жоден блокпост, де стояли хлопці, не відступив під натиском ворога. Нам Бог допомагав, тому що нас було на кожному опорному пункті. Ну, грубо говоря, жменька. У нас 23 человека было на опорном пункте 40-01. Это вообще ни о чем. Вот. Поэтому каждый, кто там был, это уже при жизни герой. А вот при выходе, когда все должно было быть нормально, просто путем подлости, путем обмана. Так, саме ставши на цей шлях, бойовики безжально знищували захисників України, задовго до зеленого коридору, влаштувавши на панівних висотах добре укріплені позиції. В цю пастку потрапив і безмежний оптиміст, добра душа Олег Бондарчук. Ангел-хранитель не успів вовремя к нему його прикрити, і він залишився там на полі бою. Та довгим видався для Олега шлях додому, довжиною в рік. Де ми тільки не були, і в Києві були, і в Дніпрі були, везде шукали, везде. И с волонтерами контакт поддерживали постоянно. Кто что, сразу информацию записывали, узнавали. Дані на зниклого Олега надійшли до Чорного тюльпану майже відразу після трагедії. У них значилося, що боєць Бондарчук зник в районі Червоносільського Грабського. На прохання мами пошуковці неодноразово відпрацьовували названий квадрат. Ми там піднімали останки, ми піднімали саму Червоносільському фрагментарку, кальціоновані останки. Одного бойця ми підняли з могили. От. Хто із них був Олег, к сожалению, ми не знаємо. Вже набагато пізніше з'ясувалося, що коли пошуковці на прохання мами вкотре проводили пошуки Олега, тіло було вже знайдене чорним тюльпаном і поховане на Краснопільському кладовищі. Тричі проведений аналіз ДНК виявив його серед могил з типовими табличками «Тимчасово не встановлений захисник України». Але не так швидко, бо місце проведення аналізу та місце поховання бійця значилися в різних базах. Виходить, що була неув'язка в плані роботи центров ДНК, то есть все ДНК не передали на Мечникова изначально. Поэтому проверяли только базу ДНК Мечникова, а оказалось, что еще есть отдельно база ДНК четверки. Из-за этого он был похоронен как неизвестный изначально. Ця емоційно виснажлива для рідних історія нарешті закінчилася. Та не для всіх сімей. Скільки їх ще, не знаючи про існування паралельної бази, не можуть провести свого героя в останню путь, як провели сьогодні Олега Бондарчука. Місце його останнього прихистку – Алея Слави на Інгулецькому кладовищі. Серед побратимів. Назавжди залишиться в серцях інгульчан. Вічна пам'ять про нього буде в наших серцях.